Анастасії 16 років. У травні дівчинка потрапила в серйозну аварію в Житомирі. Мати підлітка, пані Раїса, розповідає, тоді вони разом із батьком їхали на відпочинок. Автомобіль врізався і викинув їх на обочину, і їхала із швидкістю фура і вдарила в той бік, де сиділи діти. Моя дитина саме більше постраждала. У той день Анастасія отримала перелам основи черепа. Найбільше постраждав мозок. Через це дівчинка не могла ходити самостійно. У неї погіршився зір. Ми там в Житомирській обласній больниці її доставили. Пролежали місяць, пролежала в реанімації 16 днів. Потім дівчинку перевели до міської дитячої лікарні Дніпра. За тиждень реабілітації у закладі Анастасія змогла зробити перші кроки самостійно. Мені масажі робили, і після масажів я почала ходити. Масажі і зразу вправи. І я це все робила, і мені було в п'ятницю потрібно їхати додому, і мені зробили масаж ніг. І я прям встала і пішла. Анастасія каже, за час реабілітації навіть потоваришувала з лікарями. Вони до мене відносяться, як будто б я маленька подружка. Але от навіть у мене лікарі є, які дуже сильно мене люблять, і я їх теж люблю. Зараз у дівчинки закінчується другий курс реабілітації. Фахівці розповідають, результат є, адже Анастасія дуже вмотивована одужати. Спочатку Анастасія навіть не могла самостійно переміщуватись, тобто переміщувалась вона у кріслі колісному. Потім почали займатися вертикалізацією, і, до речі, за дуже швидкий час вона вже почала самостійно переміщуватися. Фізична терапевтка додає, нині Анастасія майже здорова. Вони дуже переймаються тим, що ось закінчиться вже друга реабілітація, що нам робити далі. Тобто ми заспокоїмо, що у цих пацієнтів ще є два пакети реабілітації до кінця цього року. Але ми так думаємо, що подальші ці реабілітації вже більш-менш може не потрібні бути. А поки Анастасія закінчує лікування, вже будує плани на майбутнє. Я себе бачу агрономом. Мій батько мені таке говорить, що якщо хочеш, то йди на те, що ти хочеш. Аймін Арнаут, Каріна Зейналова та Євген Гаценко. Open News, телеканал «Відкритий».